З 1 листопада у тролейбусах власники картки тернополянина платитимуть 5 гривень електронного квитка, 6 гривень і готівкою люди розраховуватимуться по 8 гривень. У маршрутних таксі власники картки тернополянина платитимуть по 6 гривень електронного квитка, по 7 гривень і готівкою розраховуватимуться по 9 гривень. Якщо враховуючи, що все дорожає, ми нікуди не дінемося. Вже перевізники також казали, що все підвищується. Треба, скоріше всього, змиритися з тим, тому що якщо ми будемо возмущатися, то нам нічого не поможе. Ну, вже в Києві підняли, в інших областях підняли. Напевно, якби відповідав якось проїзду. Ну і їхати треба. І, ну, трохи дороговато. Ні, це за високо. За високо. А люди змушені платити. Куди діватися? Сьогодні на брифінгу начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський розповів, чому проїзд, оплачений готівкою, буде на 3 гривні дорожче, ніж оплачений карткою тернополянина. Чому сьогодні готівковий тариф у нас різниця в 3 гривні від мінімального? Тільки по тій причині, що ми хочемо, щоб повністю вивести готівку з розрахунку в громадському пасажирському транспорті. Щоб ми мали достеменні дані, що робиться в нас в прибутках, розходах і, відповідно, абсолютно ситуацію контролювати щодо в подальшому змін тарифу. Я вже наголошував про те, що ми старалися і контролерами, і поліцією, і податковою, якими тільки силовими методами не боротися з водієм, щоб видавав за готівку квиточки, но, на жаль, 35% готівки ще лишається в тіні. Начальник управління економіки, промисловості та праці міськради Тетяна Корчак перерахувала чинники, які впливають на розрахунок тарифів на проїзд у громадському транспорті. З розрахунками повинні брати кількість автобусів, відповідно їхні паспорта маршрутів, їхню протяжність, розраховується кількість можливості заміни коліс, розраховується амортизація, розраховується норматив чисельності водіїв. Заробітну плату, яку ми закладали в тариф в 2017 році, це було 3200 мінімальна заробітна плата. Зараз ми вже бачимо заробітну плату 3723. Цей тариф ми вже передбачили, заробітну плату мінімальника буде січня місяця на рівні 400, так як нас анонсує уряд. Востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини.